Більше 50 років у цьому залі не робився ніякий ремонт. Прогнивша підлога, обшарпані стіни. Ще рік назад таку картину можна було спостерігати у спортивному залі школи номер 28. Зараз приміщення не впізнати. Тут обновили абсолютно все. Все практично поміняно, тобто і стіни, і підлога, і стеля, і нове сучасне освітлення, вікна поміняні, двері. Ну і маємо спортивний зал в цьому приміщенні. Такому оновленню найбільше радіють школярі, каже директор Василь Підручний. Вони чекали залу, вони завжди приходили сюди, дивилися і питали, вже, коли вже буде закінчено, щоб ми вже пішли в цей прекрасний зал. Також того року у школі номер 28 було відремонтовано актовий зал. У планах відкриття на території школи сучасного спортивного майданчика для школярів. Ольга Грицев, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «РАІ».